Українських кіборгів на тижні шанували українці. У соцмережах половина постів була про героїв-оборонців Донецького Литовища. Люди пишалися незламними нашими воїнами. Ну і разом з тим не менш активно обговорювали і тарифи на блакитне паливо. За соцмережами стежив Олег Корнієнко. Рік новий, а зашквари старі. Попри святковий настрій, соцмережі одноманітними не стають. Користувачам було що обговорювати і чим обурюватися. Тож, мої вітання, ми розпочинаємо. Пам'ятаєте, на початку 2020-го нам за комірне пропонували розплачуватися котиками і песиками. Схоже, це вже стає доброю традицією новий рік починати з теми тарифів. І 2021-й не виняток. Соцмережі кипіли обуренням через зростання вартості газу. Писали гнівні пости і ширили світлини з акцій протестів проти підвищення цін на комірне. Людей обурювало, що платіж за блакитне паливо зросли на 80%. Уряд таки пішов на поступки, тимчасово призупинив підняття цін. Але це обурило іншу частину користувачів. Мовляв, ринок газу регулювати вручну – це повернення у минуле. І прикриватися карантином зовсім недоцільно. Може, всі реформи скасувати на час карантину, а потім розберемося? Витягую Айн Ренд, перечитаю, аби згадати, що там в кінці чекає. Вони вистояли, не вистояв бетон. Це про українських кіборгів, які героїчно боронили Донецький аеропорт. Цими днями Україна вшановує пам'ять захисників. І соцмережі осторонь не залишалися. Користувачі дякували оборонцям за мужність та жертовність, репостили відео боїв за Донецьке Литовище і вшанували тих, хто загинув. Саме всередині січня 2015 року відбулися найкривавіші протистояння. Російські окупаційні війська били з артилерії, але наші хлопці не здавалися. Оборону Литовища вони протримали 242 дні. За це їх охрестили кіборгами. За різними даними, під час боїв загинуло більше 100 українських військових. 400 зазнали поранень. Ви ще сумлінно гризете граніт науки і мрієте про червоний диплом? Зупиніться! Навіть якщо ви геній, в Україні його не отримаєте. Так відреагували соцмережі на нові ініціативи Міністерства освіти України. З 1 січня відомство скасувало практику видачі випускникам вишів червоних дипломів. Користувачі навіть жартували. Ті, хто встиг отримати, тепер зможуть здати їх в оренду. Але більшість дописувачів обурена. Вони впевнені, в Україні знищують освіту і не цінують розумних людей. Моя перекреслена мрія про ситуацію, яка надихає забрати документи з університету та втекти з країни, де людський розум не є цінним ресурсом. Не забували користувачі і про українські традиції та свята. Неймовірні щедрівки та колядки вони виставляли у себе на сторінках. Кожен намагався креативити і за це отримував сотні лайків та репостів. Навіть зараз лунає традиційна українська щедрівка з різними голосами. Але не повірити, її виконує не хор, а одна людина. Дивіться. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Що ж, на цій мелодійній ноті я з вами прощаюсь і бажаю вдалого нового тижня.